Щоб зобов'язати ту групу надати останнього згідно закону України своїх бенефіціарів, тобто власників акцій, яких вони не надали. По-друге, зобов'язати їх включити в порядок денний всі ті положення, пункти, які ми писали, на які вони не зреагували. Себто, якщо вони не зреагували вчасно, і це не включено, тобто такі збори повинні бути перенесені. І врахувати ті всі моменти на наступний, щоб вони зрозуміли, що є не тільки там акціонери, а є ще громадськість, до якої треба прислухатися. Чому ми і до вас і звернулися? З тими положеннями, які порушені наші права.